Дякую. Шановні українці, шановні колеги народні депутати, шановна пані головуюча. Та економічна політика, яку сьогодні провадить влада в Україні, веде нашу державу в нікуди. 1-2 відсотки економічного зростання, які подаються як велике досягнення, вони залишають нашу з вами країну на узбіччі європейської цивілізації. З такими темпами економічного зростання неможливо досягти європейського рівня життя в Україні ані за 10, ані за 20, ані за 50 років. Неможливо досягти взагалі, бо це є тупікова економічна політика. Насправді Україна є надзвичайно багата. Ми багаті всіма ресурсами, про які тільки можна мріяти. Люди, земля, поклади природних копалин, чудове розташування в серці Європи, фантастичний клімат, все, про що тільки може мріяти будь-яка країна світу. І залишатися при цьому бідними – це є злочин, який чинить влада проти власного народу. Бо єдине, чого не вистачає для того, щоб ми, українці, стали європейцями не тільки цивілізаційно, не тільки світоглядно, а ще й економічно, за рівнями, за якістю життя, єдине, чого не вистачає – це правильна державна політика. На жаль, діюча влада в багатьох випадках фактично зливає національні інтереси України. Ці приклади ми бачимо кожного дня. Ви подивіться, Київ купує польські трамваї ПЕСА, замість того, щоб купувати і замовляти львівський «Електрон», «Татра-Юг», «Дніпро», «Одеса» і так далі. У нас є власні виробники, але влада купує за кордоном іноземну продукцію. За долари, за євро ця валюта йде за кордон, створює робочі місця в інших країнах, створює там добробут, а нам залишається бідність, а нам залишається дірка в торгівельному балансі, яка складає понад 5 мільярдів доларів США на рік. Її треба затикати для того, щоб гривня була стабільною, для того, щоб ціни не зростали. За рахунок чого це можна робити? Уряд вибирає найпростіше – затикати ці дірки за рахунок Міжнародного валютного фонду. Але це дорога в нікуди. Ні один, ні два, ні п'ять мільярдів траншів Міжнародного валютного фонду не вирішать проблему хибної економічної політики, яку сьогодні проводить влада. Треба міняти економічну модель країни. Треба займатися розумним протекціонізмом, допомагати власному виробнику, вигравати конкуренцію на закордонних ринках і захоплювати нові ринки. А про яку підтримку експортера може йти мова, коли власного виробника не поважають навіть в Україні, коли він тут не має шансів вигравати тендери? Подивіться нещодавня заява міністра інфраструктури. Він каже, що для України вживані електрички з Німеччини – це добре, бо, мовляв, вони їх нам, може, і безкоштовно віддадуть. Та навіть якщо вони їх віддадуть безкоштовно, що це означатиме? Це означатиме, що на українських заводах не буде замовлено будівництво нових електричок, нових вагонів, нових колій і так далі. А що це означає? Українці не будуть мати роботи і будуть змушені руйнувати свої родини і їхати за кордон для того, щоб там вижити, для того, щоб там заробити і 300-400 євро направити в країну. Ситуація, яка склалася сьогодні в економіці, вона фундаментальна, є жахливою. Адже надходження від заробітчан з-за кордону в рази перевищують прямі іноземні інвестиції до України. Коли президент, коли уряд кажуть про великі економічні успіхи країни, то я закликаю їх подивитися не тільки в гаманці українців, а подивитися і не закордонні якісь там рейтинги Doing Business і так далі, а подивитися на дуже ключові показники. Наприклад, обсяг прямих іноземних інвестицій країни номер один в світі, Сполучених Штатів Америки, до України. Як ви думаєте, який це обсяг? 537 мільйонів доларів США. Я перекладу, це взагалі нічого, це інвестиційний нуль, який показує справжню інвестиційну привабливість, яку ми маємо сьогодні. Тому наше домашнє завдання – це не набирати чергові кредити МВФ, як каже влада, а це створити такий комплекс умов, щоб сюди прийшли американські, японські, європейські і інші інвестиції, щоб не було такої ситуації, як є сьогодні, бо немає інвестицій, значить немає виробництва, значить немає робочих місць. На фоні цього всього вищі посадовці уряду роблять абсолютно антиукраїнські, нефахові
компрадорські заяви. Наприклад, віце-прем'єр з питань європейської атлантичної інтеграції каже, що, мовляв, Україна порушує угоду з Європейським Союзом про асоціацію і що ми маємо відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка, він не працює і так далі. Ну, слухайте, ну це відверта неправда. По-перше, мораторій відповідає нашим міжнародним домовленостям в повній мірі із СОТ, із Європейським Союзом. А по-друге, він приносить користь. Тільки протягом першого півріччя цього року капітальні інвестиції в галузь деревообробки зросли більш ніж вдвічі. Понад 3 мільярди гривень. Та це ж золоті гривні, які сьогодні нам потрібні як повітря. Не кредити МВФ, а оці інвестиції. На 40% зріс експорт меблів для сидіння, інші меблі на 30%. В доларах США нам потрібні ці долари і євро експорта сьогодні, вони на вагу золота для нашої країни. Нам потрібні інвестиції, експорт і податки з розвитку, тоді в нас буде демократія, гідне життя, підвищення заробітних плат і пенсій. Це той план, який радикальна партія пропонує для українського парламенту і для української країни. Так переможемо. Дякуємо за виступ. Наступний, будь ласка, пан Мосійчук запрошується до...